Коли щось робиться, це взагалі дуже добре. І жителі і нашого села, і навколишніх сіл дуже задоволені, що така робота проводиться. Але гарно зробили. Це гарно, звісно, спасибо їм, хлопці, зробили. Це приємно, бо коли я був на зустрічі з губернатором, з Гундичем, він пообіцяв, що ця дорога буде робитися, і я радий, що він свою обіцянку виконує. Це ця дорога Бердичів-Ільнянці, так, і вона робиться, за що ми щиро вдячні.